У студії Юрій Савчин. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Представники краєзнавчого музею вимагають зупинити будівництво на вулиці Толстого. З відповідною заявою вони звернулися до суду. Будівництво здійснюється по сусідству, але згідно графічних матеріалів в охоронюваній зоні і зоні обмеження забудови. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» продовжує грати із «Титаном» з Дніпропетровщини. Суперники вперше зустрілися у рівненських стінах. Шаховий турнір між вчителями та учнями стартував у Рівненському обласному ліцеї-інтернаті. Участь у змаганні беруть 8 педагогів та 8 ліцеїстів. Я намагався блокувати всі ходи, да, і так вийшло. Зупинити будівництво багатоповерхівки на вулиці Толстого, 10. З таким клопотанням звернувся до суду обласний краєзнавчий музей. Представники останнього переконані, будівельні роботи ведуться незаконно і надто близько до приміщення музею. Яке рішення прийняв суд, розповість Тетяна Климчук. Сторона відповідача, українська інвестиційна група, яка і зводить будинок на вулиці Толстого, на засідання не з'явилася. Представник компанії надіслав повідомлення, що не заперечує про розгляд справи за їхньої відсутності. З боку позивача – обласного краєзнавчого музею два юристи. Вони вимагають зупинити будівництво 12-поверхового будинку на вулиці Толстого, 10. Будівництво здійснюється по сусідству, але згідно графічних матеріалів в охоронюваній зоні і зоні обмеження забудови. Що це означає? Це означає, що для виконання будівельних робіт в цих зонах потрібно ряд додаткових дозволів, зокрема й дозволи Міністерства культури. Міністерство культури стане на сьогодні, воно спочатку дало дозвіл. Погодили проєктну документацію, дозвіл на земельні роботи. В подальшому їх відкликало. Євген Варивода додає, через близькість будівельних робіт стіни музею почали тріщати. В свою чергу суддя Людмила Жуковська цікавиться, яким чином будівництво на Толстого порушує права музею. Покажіть, будь ласка, де межі музею і де закінчується земельна ділянка музею? Ваша честь, оце закінчується земельна ділянка музею. Так. Але є ширша зона. Тобто так. Дивимося штрихову лінію. Межа зони регулювання забудови. І що? Вони входять в межу зони регулювання забудови. Тобто для цього, що... Що значить межа зони регулювання забудови? Чому там не можна вести будівництво? Там можна вести будівництво за наявності відповідних дозвільних документів. Юристи твердять, житловому хмарочосу не місце поруч із історико-архітектурною пам'яткою. Вислухавши аргументи представників краєзнавчого музею, суддя йде до нарадчої кімнати. Повертається більше як за півгодини і оголошує ухвалу. Задоволені заяви комунального закладу Рівненський обласний краєзнавчий музей Рівненської обласної ради про вжиття заходів забезпечення позову відмовити. Ухвала набирає законну силу з моменту її проголошення. Чому відмовили? Тому що суд прийшов до переконання, що це земельна ділянка не належить краєзнавчому музею. Ні, почекайте. З рішенням суду однозначно не погоджуємося, однозначно будемо подавати апеляцію. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Півгодини сьогодні була заблокована траса Рівне-Луцьк на кордоні областей. Причиною став протест волинян. Люди із 6 сіл Ківерцівського району нарікають, що лісовози знищили їхню дорогу, а влада, мовляв, у ситуацію досі не втрутилась. Тож селяни приблизно 30 хвилин ходили пішохідним переходом на Суминському перехресті, таким чином намагаючись привернути увагу до своєї проблеми. Під час акції періодично виникали суперечки з водіями, які стояли у заторах. Протестувальники після завершення перекриття заявили, якщо посадовці ніяк не відреагують, за тиждень вони збираються влаштувати протест знову. Ну, правильно роблять, а що робити? Хлопці наші щось мають робити, бо ж треба звернути увагу. До нас не можуть дітям хліба довести. Ви про це думали коли? Ми їздили вже кругом, це наша мирна акція. Ребята, що ми страдаємо за чого? Що у вас нема дороги? Согласні? Попередимо їх, якщо ніяких міри нам не будуть приймати ніякі міри, будемо виходити 5-го числа знову сюди. І там вже буде набагато більше людей.
Мають чим та не мають де. На Рівненщині вантажівки, які везуть понад дозволені 40 тонн, можуть зважити і оштрафувати лише в одному місці – поблизу Корця. Це попри те, що область має стаціонарний пост з іншого боку міжнародної траси, а також кілька місяців тому отримала 3 сучасних мобільних лабораторій. Активісти, які представляють спілку автовласників, вирішили перевірити роботу працівників Укртрансбезпеки. Усе відео виклали у мережу. Іван Марчук з подробицями. Так, прямо в ефірі можна сказати. Друзі, добрий день. Сьогодні вже зловили знову першого перегруза синю машинку. 5 тонн перегруза. Це відео зі сторінки громадської організації «Автоєвросила Рівне». Її представники 2 дні спостерігали, як зважують вантажівки на міжнародній трасі Київ-Чоп і чи карають водіїв за перевантаження. Поки що спеціальний комплекс працює лише на Коречині. За сьогодні було складено 7 актів про перегруз на загальну суму 3 тисячі євро. Автомобілів, які проїхали без зважування, було 4. Одного так само повернула поліція. Людина стоїть, каже, ні задня передача не робить, не заводиться. Ні, поліція гладко не відпускає. Складено вже багато постанов. Хлопці розповідають, за час перебування біля вагового комплексу зрозуміли, що 4 працівника від Укртрансбезпеки на міжнародній трасі – це замало. Зважувати сотні вантажівок, виписувати протоколи і, власне, завертати машини для проходження перевірки – вони не встигають фізично. Нас було більше 10 чоловік, всіх були рубашки, майки мокрі. Нема жодного саботажу. Ми 2 дні були, працювали з ними. Допомагали, вони на 100% віддавалися роботі. Вони не встигали, просто-напросто не встигали. Спочатку працівникам Укртрансбезпеки 4 водія дати взятку. Один п'ятий хотів просто щось порішати. Я молю Бога, і я роблю все від себе залежно як керівник органу, говорю працівникам ніколи не піддаватись на такі провокації. Да, пропонують, щоб ви правильно розуміли ситуацію, чим більше буде у нас місць для розташування, тим якісніше ми зможемо забезпечувати збереження цих народних коштів, які вкладаються в дороги. А так виглядає єдиний стаціонарний зважувальний комплекс у Опарипсах неподалік Радивилова. Все дуже-дуже в плачевному стані. Кінець жовтня, так? Тобто з кінця жовтня тут не проводяться зважування і наші українські дороги розбиваються надалі. Служба автодоріг має зробити тут замість асфальтного покриття бетонне, аби під вагою вантажівок воно не псувалось по кілька разів на рік. Затягнулось усе, каже заступник начальника Микола Козачок, через бюрократію. Декілька днів назад буквально поліція нам вже національно погодила схему організації дорожнього руху, тому що були питання якраз в цьому було, скажімо, недопрацювання роботи вагових. Вагові комплекси передані і всі повноваження під юрисдикцією – це Укртрансбезпеки. Але ми маємо забезпечити туди належний заїзд, проїзд і їх утримання. Наприкінці минулого року Рівненщина отримала 3 мобільних автолабораторії для зважування. Для їхньої роботи шляховики мають облаштувати спеціальні місця із ідеально рівною поверхнею. Один майданчик біля Нової Любомирки на Сарненській трасі готовий, каже Микола Козачок. Інші – у перспективі на цей рік. Від Острога, тобто біля Острога, в напрямку Рівного, перекрити нам напрямок вивозу з сторони Хмельницької області якраз вантажів, які курсують на Рівне. Біля Сарн, біля літака ми теж розглядаємо цю пропозицію, залежить все від того, яке буде фінансування і чи ми зможемо зробити той майданчик, бо він йде по капітальному ремонту класифікатору. Що ж до єдиного поки діючого зважувального посту неподалік Корця, то, за словами активістів, працювати там вночі неможливо через відсутність стаціонарного освітлення. Тобто, якби я віз би перевантаж, я б його провіз би до 9 години ранку або ночі, як всі роблять.
У службі доріг обіцяють подумати, як вирішити проблему зі світлом. Швидше за все використовуватимуть електрогенератор. Тим часом у понеділок активісти збираються зустрітись із керівництвом місцевої Укртрансбезпеки. Кажуть, хочуть дізнатись про усі болючі моменти в роботі і знати, кого підганяти для їх вирішення. Іван Марчук, Роман Чекунець та Сергій Савта. Інформаційна програма «День». Конвертів та марок на 20,5 мільйонів гривень планує закупити Головне управління Державної фіскальної служби Рівненщини. Таку інформацію на сайті «Прозоро» знайшли громадські активісти та звернулися до журналістів. Оксана Тус спробувала з'ясувати, яку кореспонденцію хочуть відправити податківці за такі гроші. Представники громадської організації «За чесний тендер» під час моніторингу сайту публічних закупівель натрапили на оголошення Головного управління Державної фіскальної служби в області. Зацікавило, чому така велика сума – 20,5 мільйонів всього-навсього на марки та конверти. Спочатку подумала, можливо, помилку допустили, бо таке часто спостерігається в Прозоро, коли замовники ставлять зайвий нулик. Але коли перемножила і додала всі ті відповідну кількість на одиницю вартості тих конвертів та марок, то, власне, тільки підтвердилось. У фіскальній службі кажуть, помилки не припустилися та додають, листування зараз не дешеве. Рекомендований лист, який вони зобов'язані відправляти, коштує щонайменше 19 гривень. А їх зараз розсилають по всій області з головного управління ДФС. Закупівля відбувалась у одного учасника ПАТ «Укрпошта». Ми заключили договір на 20 мільйонів марок і маркованих конвертів. Це приблизно на поштові відправлення з повідомленням про вручення, на кількість відправлень приблизно мільйон. Це на цілий рік. До кінця року. До декларувальної компанії дуже багато відбувається запитів, листів ми направляємо. Також до 1 липня великій кількості громадян, зокрема біля 300 тисяч, будуть відправлені рекомендовані листи про те, що їм необхідно сплатити земельний податок, де буде зазначена сума податку, буде зазначено реквізити, куди їм сплачувати, розрахункові рахуночки. Аналогічно буде по податку на нерухомість. Також представники громадськості звернули увагу на те, як закуповують конверти та марки такі ж установи в інших областях. Рівненське обласне управління, воно одне на Україну, яка закуповує в такій кількості і на таку суму конвертів та марок. Решта – більш скромніші закупки – це відповідно мільйон, 3 мільйони, до 4 мільйонів максимум. У фіскальній службі пояснюють, кожний територіальний орган сам вирішує, яку суму оголошувати. Але якщо конвертів до кінця року не вистачить, доведеться подавати нове оголошення. Також додають, нинішня закупівля проведена без порушень. Через процедуру Прозоро то можуть дивитися всі, перевіряти, то там є відповідні органи, Рахункова палата перевіряє. Ці гроші на рахунок управління фіскальної служби області мають надходити частинами щомісяця із державного бюджету. Поки що їх не отримували, користуються минулорічними залишками конвертів та марок. Чи виділять цю суму у повному обсязі, наразі невідомо. Це залежить, чи вистачатиме фінансування на потреби фіскальної служби. Оксана Туз, Микола Штемпель, Роман Шекунець, інформаційна програма «День». Журналісти ЮА «Рівне» продовжують перевіряти пожежну безпеку у закладах масового скупчення людей. Наші кореспонденти вже побували у театрах та кінотеатрах. Зараз до вашої уваги матеріал про пожежну безпеку у одному із рівненських торгово-розважальних центрів. Потрапити в торгово-розважальний центр «Чайка» знімальної групи ЮА «Рівне» вдається не одразу. Після спілкування з охороною чекаємо представника адміністрації закладу. До нас виходить головний електрик Валерій Краковський. Цікавимо, що дотримується тут правил пожежної безпеки. Піднімаємо голову, є датчики, якщо є спрацювання, подається водичка, виведено все на пульт, тобто на пульт пожежного спостереження. Коли спрацьовує сигналізація, це, звичайно, попереджається в першу чергу пульт, ну і, звичайно, я. Пожежні рукави, вогнегасники, автоматична система пожежогасіння та датчики – все у справному стані, запевняє головний електрик. Просимо пана Валерія показати, де знаходяться аварійні виходи. От вам аварійний вихід. Ці двері, вони завжди відкриті, так? Під час роботи? Не завжди. Коли вони закриті? Закриваються? Коли закриваються, коли приходять надто енергійні відвідувачі,
і роблять з цього приміщення чи бар, чи туалет. Йдемо до ще одного аварійного виходу, який, за словами представника ТРЦ «Чайка», користується персонал. Засмічений. Ну, ним, звісно, користується тільки в основній масі персонал. Він закритий по простій причині. Це вихід з Ельдорадо. Тобто зразу знаходиться обладнання, техніка, склад. За цими дверима. Вони заблоковані? Ні, вони не заблоковані. Це зразу йде торгівельний зал. Тобто відкриваємо двері і попадаємо в торгівельний зал. Ми не знайшли вказівників аварійних виходів. Та пан Валерій запевнив, що з понеділка адміністрація закупить їх та встановить. Ольга Підгородецька, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». Сьогодні, 30 березня, римо-католики відзначають Велику П'ятницю. Цей день присвячений спогадам про суд над Христом, його розп'яття і смерть. Віруючі відмовляються від їжі, проводять час у молитві. Завтра в римо-католицьких храмах Рівного розпочнеться освячення великодніх страв. А у неділю, 1 квітня, християни західного обряду відзначатимуть Воскресіння Господнє. Сьогодні святкуємо такий великий день Великої П'ятниці, коли Ісус помирає на хресті, особливо в третю годину. Як це Святе Письмо говорить, один з вояків проколив йому списом бік і потекла негайно кров і вода. Це кров і вода, яка омиває кожного з нас. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» зустрівся із «Титаном» з Покровського. Це був третій поєдинок серії плей-офф. Після двох матчів на Дніпропетровщині у серії була нічия 1-1. На першу для рівнян домашню гру у серії завітало ЮА «Рівне». Один за одним влітають м'ячі від «Титана» з Покровського до воріт рівненського «Кардинала». Обидві команди атакують почергово, однак зеленим вирішальний удар ніяк не вдається. Я побачив сьогодні старання та бажання гравців. Оце цим би хотілося відмітити. Да. Було достатньо моментів, де треба було забивати голи. Ви бачили самі, що, здається, за голову берешся і думаєш, як той м'яч не попав туди декілька разів. Звичайно, що це майстерність воротаря суперників. Ну, але це ігри в плей-офф. Поки є шанси, потрібно боротися. Один м'яч «Кардинал» у відповідь все ж забиває. Отож, поразка рівнян 1-3. Завтра суперники зустрінуться ще раз о 13-й годині. Тьху-тьху-тьху, нормально. Усі хлопці в строю. Намагався застосувати всю лаву, щоб була швидкість ведення гри. Короткими замінами намагалися втримувати високий темп. На завтра розберемо, побачимо, як у цьому матчі було. Хочете все відразу? А я вам не скажу. Не скажу. Нагадаємо, триває серія до 3 перемог. Якщо завтра рівняни переможуть, то поїдуть на ще один матч до Покровська. Якщо ж програють, сезон для нашої команди завершиться. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Командний шаховий турнір між вчителями та учнями стартував у Рівненському обласному ліцеї-інтернаті. Участь в інтелектуальному змаганні, яке проходить на 4 настінних дошках у коридорах закладу, беруть 8 педагогів та 8 ліцеїстів. Грають лише на перервах. Перші партії турніру бачив Роман Свирида. Відкривають шаховий турнір вчитель інформатики Володимир Рожко і восьмикласник Ілля Трофімчук. Кожен гравець приготував сюрпризи супернику. У дитинстві я займався, можливо, в гурток ходив 2-3 рази, відвідував. В принципі, знаю, як кінь ходить, достатньо, мабуть. Буду кожному пробувати ставити швидкий мат. Дивився, які є тактики. Тато навчив мене грати, ще з малку грав. Проти тата. Тато показав мені цікаві тактики, в інтернеті подивився всякі різні ходи і буду пробувати на всякі наживки брати. Наживки молодшого із суперників у цій партії не спрацювали. Після 5 ходів переміг вчитель. Вертіша боротьба точиться на сусідній дошці, де сперечаються ліцеїст Віталій Ільчук та вчитель математики Віталій Сорока.
На першій перерві переможця суперники не виявили. Я намагався блокувати всі ходи, да, і так вийшло. Хто виграє зараз, як думаєш? Поки що рівно. Взагалі не люблю швидко грати, я хочу, ну, більше мені подобається подумати і це. А оскільки обмеження в часі, то, можливо, деякі ходи мої трошки не обдумані, я все-таки хочу, ну, завершити партію, ну, не затягнути її на довгий час по своїй суті. Ну, вважаю, що мого суперника трошки більше шансів, але знову ж таки при умові, що він не допустить елементарних помилок. Участь в інтелектуальному змаганні, яке проходить на 4 настінних дошках у коридорах обласного ліцею-інтернату, беруть 8 педагогів та 8 ліцеїстів. Грають лише на перервах. Як довго триватиме це учнівсько-вчительське протистояння, ще не вирішили. Роман Сверида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». На цьому все. В студії для вас протягом тижня працював Юрій Савчин. Хорошого вам настрою, нехай щастить і тільки позитивних вихідних. До побачення.